Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. В аварії поблизу села Біла Тернопільського району загинув водій вантажівки МАЗ. Він помер дорогою до Тернопільської лікарні швидкої допомоги, повідомила заступниця директора цього медзакладу Світлана Вус. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на об'їзній дорозі Тернополя близько 15-ї години. Зіткнулися вантажівки МАЗ та Рено, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, можливою причиною ДТП є те, що водій МАЗу не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншою вантажівкою. Водія МАЗу з вантажівки витягували рятувальники, вони розпиляли кабіну авто. Зараз на місці події перебуває наша знімальна група. Більше про це дивіться о 19-й годині. 155 учасників прийшли на громадські слухання, на яких обговорили побудову парку та двох житлових будинків між вулицями Київської та Тарнавського в Тернополі. На цій території розташовано 230 дачних земельних ділянок, площа яких понад 15 гектарів, повідомила секретарка правління садівничого товариства «Ювілейне» Любов Кійко. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Перед громадськими слуханнями відбувається реєстрація учасників. Її проходить 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років. У садівничому товаристві «Ювілейний» він має 6 соток землі. Це його будинок, який чоловік збудував у 1970 році. Посадив сад і город, сьогодні тримає пасіку. Не один оставлю, бо не буду ж де того вирощувати, що звідки я буду брати, на базар прийдеться йти, а на базари, знаєте, все подорожче. Чи пропонували вам ділянку у селі Малашівці Зборівського району? Практично я туди не буду їздити. По-перше, там далеко, транспорт не ходить. Ну, де і обробляти ділянку, тут треба все побудувати. Тут побудовано, який не є будиночку, сараж, я можу де інструмент поставити, від дощу сховати, де пережити негоду яку. А там вже немає нічого, гола ділянка, ні води немає, ні огорожень не буде. Так що негативно ставлю. Заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський зачитує порядок громадських слухань та порядок денний. На порядок денний ми виносимо тільки одне питання. Розгляд та обговорення проєкту містобудівної документації, детальний план території обмежених вулицями генерала Тернавського, вулиці Київська, вулиці Випницького, вулиці Володимира Великого, мікрорайон номер 14 в місті Тернополь. Тобто ми обговорюємо тільки одне питання. Громадські слухання не приймають рішень, вони обговорюють даний проєкт, а також враховують зауваження, пропозиції від громадськості. Начальник управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василь Бесага показав план парку та житлових будинків, які мали збудувати на території, де розташовано 230 дачних земельних ділянок. В даному випадку ця територія порядка 10,5 гектарів відводиться під сучасний парк. Враховуючи те, що на цей парк був оголошений конкурс, він був проведений у відповідності до чинного законодавства, ви знаєте, було проведено і визначено переможця цього конкурсу. Частина території по вулиці Липницького і Київській відводиться під багатоквартирну житлову забудову порядка від 10 до 14 поверхів. Це сучасний тип житлового будівництва, який, в принципі, проєктується в двох кварталах, із яких є вбудовані сучасні дитячі садочки будуть. Бо завжди не дістає, в принципі, от іменно дошкільних таких закладів. Приблизно десь частинка цього має 2,3 гектари, це десь має 2,5 гектари. Вона розділена пішохідною зоною, яка з'єднує вулицю Левницького з парковою зоною. Тернополян Зіновій Гірняк під час громадських слухань поставив питання начальнику управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василю Бесазі. Проводячи сьогодні ті слухання, чому не проводилися слухання до того, як ви отримали завдання про проєкт? По-перше, було оголошено і розміщено на сайті міської ради оголошення двотижневий термін по стратегічній екологічній оцінці, де, в принципі, було вже доведено мешканців відповідних прилеглих і цього мікрорайону, що проводиться розробка детального плану цього мікрорайону. Подивіться на сайті міської ради і ви це побачите.
16 серпня господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтувати дачні споруди між вулицями Київської і Тернавського, повідомила секретар правління товариства Любов Кійко. За її словами, рішення міськради суддя Іван Шумський призупинив на термін судових розглядів. Зазначу, 15 серпня в господарському суді відбулося перше підготовче судове засідання щодо ділянок садівничого товариства «Ювілейний», які дачники мали звільнити до 9 вересня. Рішення про це прийняли 30 липня на виконкомі міськради. Любов Кійко повідомила, що у 1967 році Тернопільський райвиконком виділив понад 15 гектарів землі для користування залізничникам. У 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем. Більше про це дивіться о 19-й годині. Законопроєкт про імпічмент ухвалила сьогодні Верховна Рада. Документ підтримали 245 народних депутатів. Проти були 73 – це парламентарі від фракції «Європейська солідарність», опозиційної платформи «За життя» та «Від голосу». Утрималася фракція «Батьківщина» та більшість самовисуванців. Усі депутати від Тернопільщини проголосували за законопроєкт. Це Ігор Васильєв, Андрій Богданець, Людмила Марченко та Володимир Гевко від фракції «Слуга народу». Позафракційні Микола Люшняк, представник депутатської групи «За майбутнє» Іван Чайківський. Відповідно до проєкту закону, Верховна Рада може усунути президента з посади, приміром, за вчинення тим державної зради. Ініціює процедуру конституційна більшість, а обставини можливого злочину досліджуватиме тимчасова слідча комісія. Висновки цієї комісії представлятимуть на відкритому засіданні, окрім випадків, коли йдеться про державну таємницю. Потому нардепи звертаються до Конституційного суду та Верховного, щоб ті підтвердили конституційність розгляду. Згодом документ повертають до парламенту і його мають підтримати щонайменше 338 депутатів. У разі, якщо голосів не вистачить, спікер від імені усієї Верховної Ради має письмово вибачитися перед президентом. 10 банерів з інформацією про діяльність організації українських націоналістів представили сьогодні в Тернополі. Це науково-просвітницька виставка «90 років боротьби організації українських націоналістів», повідомив її співорганізатор Іван Янюк. За його словами, банери представляють з нагоди відзначення 90-річчя від створення організації українських націоналістів. Ми в Тернопільському українському домі «Перемога». У ці хвилини історик Іван Янюк презентує виставку «90 років боротьби організації українських націоналістів» учням 19-ї, 25-ї та 5-ї тернопільських шкіл. У 1941 році, коли Німеччина напала на Радянський Союз, і радянська армія відступала, залишила Львів, тобто радянські війська вже пішли, німецькі війська ще не прийшли. Цим скористалися націоналісти, які взяли під контроль місто та проголосили 30 червня 1941 року акт відновлення української держави. На банерах – інформація про передумови та історію створення, основні етапи діяльності та роль організації українських націоналістів. В національно-визвольному русі першої половини ХХ століття, розповів Іван Янюк. Ольвії Соломії Литвин 15. Вона учениця 25-ї тернопільської школи. Ми, до речі, недавно почали вчити Першу світову війну, тому вчителька сказала, що нам буде ця інформація корисною. На рахунок ілюстрацій, добре, що їх є багато. Також добре, що є фрагменти карт. І по тексту можна його читати, і здається, що він досить інформативно нам розказує всі події і досить цікаво. Савелій Красовський – учень 10-го класу Тернопільської 5-ї школи. Тут дуже багато різних картинок, дуже багато інформації цікавої, але не для всіх. Ну, це для кому сподобається, кому ні. Не дуже було цікаво, тому що я таким не цікавлюсь. Співорганізатор виставки Іван Янюк каже, матеріали збирав спільно із науковим працівником Інституту українознавства, львів'янином Михайлом Галущаком. Ця виставка, в першу чергу, спрямована на здобувачів освіти, це школярі 10 класи або студенти коледжів, які проходять ці матеріали на уроках в школі або в парах в коледжах та інших закладах освіти. Проте вона також буде цікава усім тернополянам, українцям, які зацікавлені історією України, зокрема історією українського націоналізму, а також національно визнаних змагань українців у 20 столітті. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Триватиме виставка до 18 вересня. Організували її представники громадської організації «Нове покоління Тернопільщини» та управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації, повідомив Іван Янюк. Громадська організація «Нове покоління Тернопільщини» діє з 2015 року. Вона налічує близько 10 представників. Займається історико-просвітницькою діяльністю, організовує заходи для популяризації історії Тернопільщини. Організація українських націоналістів – це український громадсько-політичний рух, що діє з 1929 року. Його мета – встановлення української самостійної держави, її збереження та розвиток, розповів Іван Янюк. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.